Евровзяточник с сельской пропиской. Под Киевом задержали председателя села Мартусовка, который прямо на своем рабочем месте получил 250 тысяч евро. Такую сумму чиновник оценил 4 гектара земли. Подробности о задержании и реакции жителей села расскажет Ярослав Кречко. Хай сиди по полной программе. Задержание председателя сегодня главная тема для обсуждения в селе Мартусовка. Находится оно недалеко от аэропорта Борисполь, и земля здесь недешевая. Підстава. Ой, підстава. Сама настоящая підстава. Офіційно. Так рассуждают члены исполкома и два депутата сельсовета. Как может людина пропрацювати 10 років, піднять село, зробити освітлення, зробити асфальт, воду провести цей, і тут він стає різко корупціонером. Ну, взагалі, ну, хто може в це повірити, що в кабінеті могла бути така сума грошей велика? 250 тысяч евро, по данным следствия, председатель получил прямо на своем рабочем месте. Переговоры, которые фиксировали уже не первый день, закончились передачей денег и задержанием прямо в коридоре сельсовета. Сегодня кабинет главы закрыт. Подробности визита прокуратуры и СБУ рассказывают его коллеги. Там нема хабаря. Він нічого в руки не брав взагалі. Він виштовхував цю людину, а на зустріч йому з дверей навалились на нього спочатку двоє осіб, яких він зміг подолати, а потім ще, наверное, чоловіка 3-4 видернули там із монітора шнур, зв'язали йому ноги, і, наверное, ще його й душили, бо він аж харчав. Ніяких тілесних ушкоджень на цей час, які б загрожували його життю або ще чомусь, у нього не встановлено. Під негласні слідчі дії ми зафіксували торги, які вів сільський голова. Чітко зафіксували те, що він погодився на отримання хабара у 250 тисяч євро, після чого і була проведена реалізація цієї угоди. Деньги, по данным следствия, сельской голова требовал за выделение предпринимателю участка площадью 4 гектара. Сотку земли, говорят в прокуратуре, председатель оценил в 700 долларов. Там пустирі, вона дуже така, хіба що хто може захоче якісь там побудувати, не знаю, виробництво. Не пригодна ні для чого. Там земельна ділянка варта цих грошей насправді, тому що у Мартусівці розполагається відділення Київської митниці, де проходить розмитнювання товарів, тому облаштування там логістичного центру є доволі такі прибутковим бізнесом. А вот за горе-бизнес сельскому голове грозит 12 лет лишения свободы. В ближайшие дни суд изберет ему меру пресечения. Прокуратура будет просить об аресте, пока сроком на 2 месяца. Ярослав Кречко, Владимир Дедов. Подробности. Телеканал Интер.